Сюдисущий коронавірус проникнув навіть у кабінети одеської мерії. У працівниці департаменту звернень громадян виявили захворювання COVID-19. Як повідомили у прес-службі міськради, чиновниця 1977 року народження працювала переважно з документами, причому в окремій будівлі на подвір'ї муніципалітету на Думській площі, і з відвідувачами не контактувала. Жінка відчула симптоми ГРВІ. Весь останній тиждень вона лікувалася вдома, але стан її здоров'я погіршився. Довелося здати тест на коронавірус, і побоювання підтвердилися. Задля подальної безпеки виконком Одеської міськради має намір на час карантину проводити свої засідання в дистанційному режимі. Аналогічне рішення, нагадаємо, днями ухвалили в Ізмаїлі. Там частина департаментів у телефонному режимі доносить до головних чиновників інформацію про проєкт рішення порядку денного, а результати голосування кожного члена виконкому співробітники того ж відділу фіксують у спеціальній відомості.